Миколаївській міській лікарні номер 5 відкрили віконце життя. Вчора у Миколаєві на проспекті Центральному збили пішохода. Від отриманих травм чоловік помер. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївській міській лікарні номер 5 відкрили віконце життя. Жінки Корабельного та Вітовського районів, які мають намір відмовитися від дитини, відтепер можуть залишити її у віконці життя. Відкриваємо віконечко. Ось воно обладнане спеціальним теплим одіялом, пеленочкою. От, туди кладеться дитина, віконце закривається, спрацьовує датчик і далі ця дитина потрапляє до рук медпрацівників. По той бік віконця – приймальне відділення лікарні. Медпрацівники, які чергують тут цілодобово, вони забирають цю дитину і далі вже за необхідністю поміщають її або у пологове, у відділення дитяче, або у спеціально обладнану кімнату, яка є у нас у пологовому відділенні. Жінка може скористатися віконцем анонімно. Сигнал про наявність дитини усередині надходить до медиків за 3 хвилини. Отсюда ее не видно, дело в том, что здесь никто у окна не сидит, не смотрит. Здесь, как вы видите, оно происходит. Последние в городе, которые были за последние 3 года использования этого окна, это обычно происходит еще ночью. То есть, ну, как бы люди под покровом. Ну, никого не стоит осуждать, в жизни есть разные ситуации, и когда такого ребенок попадает в такое окошко, для ребенка, для матери, для общества это лучше, чем этот ребенок может там погибнуть, замерзнуть, оказаться в реке. Ребеночка вытягивает отсюда. Сигнализация срабатывает, говорит о том, что там есть ребенок. Одне таке віконце коштує 22 тисячі гривень. Загалом в Миколаєві 5 віконець життя. З початку 2019 року одна жінка скористалася такою камерою для прийому новонароджених. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід. Учора близько 20:00 водій автомобіля «Шкода», рухаючись проспектом Центральним від вулиці Садової у напрямку 3-ї Слобідської, збив 52-річного чоловіка, який переходив дорогу у непризначеному місці. Від отриманих травм пішохід помер. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди, призначення проведення перспектиз. Експертиз тривають слідчі дії. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вперше за останні 3,5 місяці зіграв у спорткомплексі «Надії». Команді Віталія Чернія протистояла 4-та команда турнірної таблиці – баскетбольний клуб «Запоріжжя». Перші 5 хвилин матчу суперники відіграли без значних відривів у рахунку. Втім, друга половина першої чверті завдяки 3 дальнім влучанням від Віталія Зотова завершилася на користь господарів 29-20. У 2-й десятихвилинці хід гри змінився на користь гостей. На велику перерву суперники пішли за рахунку 49-47 на користь Запоріжжя. Надалі гостям вдалося відірватися на 10 балів, але до закінчення 3-ї чверті корабели наздогнали суперника 66-66. У заключній чверті гості здобули 9-очковий гандикап і цього разу не дозволили миколаївцям відігратися. Підсумковий рахунок 79-88 – перемога Запоріжжя. Це була остання інформація випуску. Я передаю слово колегам з нового дня, а ми побачимося о 8:30. На все добре.